Перший гол отримав Даніл Овчаренко. Вона 13-й. Перший гол Борис Березюк, номер 9. Перший гол Марина Гудзенко на 32-й. Другий гол Марина Гудзенко. Перший гол зробив Анатолій Тиховський, номер 10. Це четвертий командний гол баскетбольного клубу «Київ». Три!
другий пункт, і Овчаренко, номер 13. Два очки, Олександр Коломійчук. Олександр Соломійчук, номер 17. Заміна складу команди може стати. На майданчику була номер 5 та Кирило Єдинко, номер 8. Oh, yeah.
Поотримуєте її Ловченко, номер 13. Заміна в складі команди Ловченко. Вальниченко, Сергій Шевцов, номер 7. Дякую.
другий гол Верховичу номер 16. Ivanov! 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 Ivanov!
Другий гол отримує Ян Сіліван, номер 11. Закінчилася перша половина зустрічі. Рахунок 40-34. Попереду ЦСКА Київ. Thank you.
кожний клуб приїв за міна. Того, хто вертається, це Ніно Вчеренко, номер 13. Другий клуб Ігор Юркевич, номер 42. БК Київ має 4 команди. Thank you.
передам свою колонцю з грань. Добре, будь ласка, і ваша колонцю номер 9. Thank you.
третій гол Володимир Піщиков, номер 21. Заміна в складі Ковзаків стане. На майданчик повертається Павло Майданова, номер 5, Тетяна Діденко, номер 8. What?
Два очки, два очки.
на 80 перемовувати.